ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТВ». Волинь втратила ще двох героїв. Один з військових загинув у ДТП. На Волині браконьєри натягали риби на 240 тисяч гривень. Страшна авіакатастрофа трапилася у Бразилії. Загинуло багато людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 10 серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. Ще одне молоде життя забрала війна. Камінь-Каширська громада отримала чорну звістку про смерть героя Василя Куцика, 1982 року народження, із села Видерта. Серце бійця зупинилося від тяжких поранень, отриманих на фронті у Харківській області. Воїн помер 9 серпня 2024 року. Волинь колихнула ще одна трагічна звістка. У Києві в ДТП загинув військовослужбовець Михайло Ковальчук, 1989 року народження. Про це повідомили у Фейсбуці Камінь-Каширської громади. Захисник був із села Воєгоща. Життя військового обірвалося 6 серпня 2024 року під час ДТП у місті Києві. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. 9 серпня у Луцькому закладі невідомий чоловік розбив вітрину. Як повідомляє поліція Волині, інцидент трапився на вулиці Лесі Українки. Зловмисником виявився 27-річний чоловік. Він був п'яним. Чоловіку загрожує штраф від 1 до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або ж обмеження волі на строк до 5 років. З'явилися деталі ДТП у Луцьку, яка трапилася 9 серпня близько 17.30. Як пише поліція Волині, на перехресті вулиць Рівненська, Мазепи 27-річний водій автомобіля Нісан не пропустив мотоцикл. Внаслідок ДТП 16-річний водій мотоцикла та 15-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. Наразі триває слідство, під час якого з'ясують усі обставини автопригоди. На Камінь-Каширщині спіймали браконьєрів, які сітками наловили риби на велику суму. Про це повідомляє поліція Волині. Зазначається, що 9 серпня інспектори Волинського рибоохоронного патруля на озері Сірче, що біля села Добре Камінь-Каширського району, спіймали двох чоловіків, які незаконно ловили рибу сітками. На місце відразу викликали поліцію. Поліцейські задокументували факт правопорушення та вилучили рибу різного виду – дерев'яний човен, весла та дві риболовні сітки. Сума збитків, завданих державі, становить 240 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує штраф від 1 до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років. Волинські рятувальники ліквідували пожежу у селі Вілька-Садівська. Про це повідомляють у ДСНС Волині. Зазначається, що це трапилося 9 серпня. Вогонь розгорівся у тюках соломи, які стояли на відкритій території. На місце події відразу прибули вогнеборці та ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі – необережність власника під час куріння. Тепер у нас блок всеукраїнських новин. Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок нічних російських обстрілів села Першотравневе Харківської області загинули 80-річна жінка та 24-річний чоловік. Як повідомили у Харківській ОВА, у цьому ж селі поранено 58-річного чоловіка. Також ворог атакував з артилерії і важки. Пошкоджено дах двоповерхового багатоквартирного будинку. Поранений 32-річний чоловік. Близько опівночі під вогнем також був Золочів. Внаслідок обстрілів із реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджено 8 приватних житлових будинків, фасад лікарні. Постраждав 35-річний чоловік. Також у ніч на 10 серпня ворог обстріляв Херсон. Внаслідок цього спалахнула масштабна пожежа за межами міста Херсон. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Зазначається, що через сильний вітер дим швидко поширився, затягнувши майже усе місто. Потерпав від ударів ворога й Краматорськ. Як повідомляють в Донецькій ОВА, російські війська атакували ракетою. Внаслідок удару загинув працівник об'єкта критичної інфраструктури. Окрім загиблого,
ще декілька працівників поранені. Будівлі об'єкта зазнали серйозних руйнувань. Станом на ранок 10 серпня у Костянтинівці Донецької області ідентифіковані тіла двох загиблих дітей внаслідок атаки ворога по торговельному центрі міста. Як повідомили в офісі генерального прокурора, загинули дівчата 9 та 11 років. Наразі тривають експертизи щодо встановлення осіб ще шістьох людей, в тому числі, ймовірно, однієї дитини. Шокуючий інцидент трапився на Вінниччині. Як повідомили у поліції Вінницької області, 9 серпня надійшло повідомлення про знущання над могилами на кладовищі у місті Іллінці. Невідомий пошкодив понад 70 місць поховань, як цивільних, так і військових. Зазначається, що правопорушник ламав надгробні плити, хрести, розбивав рамки з фото похованих, зривав прапори та флагштоки. Протягом години чоловіка було затримано у місцевому парку. Пояснити мотиви вчинку чоловік не зміг. Переконував, що не пам'ятає, що сталося, оскільки був у стані сп'яніння. Наразі слідчі призначили низку експертиз, зокрема судово-психіатричну. За такий злочин чоловіку передбачено покарання – до 7 років позбавлення волі. Страшна ДТП трапилася 9 серпня на Тернопільщині. Як повідомляють у ДСНС області, у місті Кременець сталося ДТП за участі вантажного фургона «Мерседес-спринтер» та легкового автомобіля. Внаслідок ДТП 20-річну водійку легкового автомобіля затиснуло в автівці. Рятувальники вжили усіх необхідних заходів, аби не допустити виникнення пожежі, та деблокували водійку із понівеченого авто за допомогою спеціального обладнання та передали жінку медика. Усі деталі ДТП з'ясовуються. СБУ та Нацполіція затримали у Дніпрі 16-річного юнака, який на замовлення РФ підпалив позашляховик Сил оборони в місті. Про це повідомляє СБУ. Як зазначили у Службі безпеки, у поле зору агресора юнак потрапив, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. За інструкцією російських загарбників, агент одягнув балаклаву та вночі провів розвідку поблизу місць паркування автомобілів українських захисників. Згодом зловмисник підпалив один із військових автомобілів та відзняв це на камеру телефону для звітності перед агресором. Правоохоронці задокументували підривну діяльність фігуранта і затримали його. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучили мобільний телефон та одяг із доказами злочинної діяльності. Зловмиснику обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Попри юний вік фігуранта, йому загрожує до 8 років тюрми. Український атлет Олексій Середа здобув місце у фіналі Олімпіади 2024 у стрибках у воду з 10-метрової вишки. Серед стрибків, які він здійснив, були й невдалі. Однак в кінці Олексій все-таки здобув своїм стрибком 86,4 балів, що гарантувало йому місце у фіналі. У змаганні він посів 11-те місце. І до новин світу. Армія оборони Ізраїлю вдарила по членах палестинського Хамасу в одній зі шкіл міста Газа. Про це, як пише громадське, повідомляє BBC. Ізраїльські військові заявили, що завдали точних ударів по бойовиках Хамасу, які діяли в командно-контрольному центрі угрупування, розташованому в школі Аль-Табаїн, що розташована поруч з мечеттю в Дарадж Туфа, яка служить притулком для жителів Гази. За даними агентства цивільної оборони сектора Гази, внаслідок удару в районі Дарадж загинули від 90 до 100 людей. Ще є десятки поранених. Страшна авіакатастрофа трапилася у Бразилії 9 серпня. Про це, як пише «Укрінформ», передає видання «Еп Ньюз». У Бразилії неподалік Сан-Паулу розбився пасажирський літак. Зазначається, що на борту було 58 пасажирів та 4 члени екіпажу. Президент країни зазначив, що нібито всі пасажири і члени екіпажу загинули, не уточнивши, звідки була отримана ця інформація. У Курській, Брянській та Білгородській областях Росії, що межують з Україною, запроваджений режим контртерористичної операції. Про це повідомляє Національний антитерористичний комітет Росії. Як заявляє відомство країни-агресора, рішення було прийнято задля припинення загроз терактів. Відповідно до закону, такий режим дозволяє оглядати громадян, прослуховувати їхні телефонні розмови, відключати інтернет та мобільний зв'язок, виселяти мешканців та входити до їхніх будинків.
Також повідомляється, що нібито ЗСУ прорвалися не лише у Курську область РФ, а й у Білгородську область. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.